Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні будуть відомі попередні причини отруєння 7 людей, яких із гострою кишковою інфекцією госпіталізували до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, люди отруїлися однаковими продуктами. 29 вересня в ресторані «Аляска» у Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, але не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Його сестра Марія Шахта після святкування в ресторані опинилася в лікарні. На другий день вже мені стало погано. Висока температура до 40, тошнота, пронос. Знаєте, коли заходиш в ресторан, зразу видно, що неакуратно все. Нечисто, заливне і печінка, то найбільш було вірогідно. І своє м'ясо приносили, але я своє м'ясо не їла зовсім, ні одного кусочка. А чому? Ну, знаєте, подають гарячі страви і вже м'ясний не хочеться. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. На сьогодні стан хворих ще потребує медичної допомоги. В них доєдналися прояви ураження кишечника, скаржиться на діарею. І сьогоднішній діагноз цих пацієнтів – гостра кишкова інфекція, гастроентеритна форма середньої важкості. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я не знаю, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. Сьогодні в першій половині дня до головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. За словами Наталії Грисько, попередні результати аналізів будуть завтра. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Як повідомив новинам речник Нацполіції області Сергій Крета, інформація про отруєння надійшла на лінію 102. Наразі правоохоронці спілкуються з лікарями та госпіталізованими. Цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань ще не вносили. Провадження не відкривали. Через ремонтні роботи буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. А саме з 9 до 12.30 світла не буде на вулиці Довженка, 22. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів, вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 23 до 25 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск дивіться уже о 8.30.